Інгредієнти до батончиків вимішують тернополянки Марія Яцьків і Любов Бойко. Жінки кажуть, рецепт придумали прихожани церкви. Грецькі горіхи, арахіс, соняшник, мед, курага, ізюм, чорнослив, всі сухофрукти, які є, журавлина, все, що є, перемелюємо і вимішуємо. Трошки даємо коньячку, щоб зберігалися краще. Пробували, замішували, давали всім дегустувати і разом доходили, удосконалювали з кожним днем. Готові батончики дівчата посипають кокосовою стружкою і запаковують в поліетиленову плівку. Це робить Ангеліна Ганджук. Ми її формуємо у таку форму, далі ми беремо і загортаємо. Щоб це все було акуратно, робимо, щоб не розліталося. Після того, як ми закрутили, ми беремо наліпку і закручуємо. І ставимо вже до кубка. Тоді дівчата вже їх ставлять в ящики і будуть передавати солдатам. Продукти для енергетичних батончиків приносять прихожани церкви, розповіла координаторка волонтерів у церкві Уляна Масна. Дуже багато вимагають волонтери, щось таке, що не псується, і можна відкрити на ходу і з'їсти. Ну і перше, що прийшло в голову, це енергетичні батончики, бо їх легко зробити і можна зробити самому. І не треба якихось залучати великі там обладнання. Люди за день буквально понаносили оце все, що ви тут бачили. Це все принесли парафіяни, просто самі приходили, носили. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.